Уманський національний університет садівництва відсвяткував 173-й день народження. У цей знаковий для університетської родини день студенти і викладачі різних факультетів мали можливість наочно продемонструвати гостям свята свої досягнення, які є безумовним свідченням наповнених працею буднів. Виставка-презентація здобутків кафедр зібрала навколо своїх стендів зацікавлених гостей. Снопи різноманітних колосків, пробірки із закоркованими паростками, сучасні посібники, дипломи – це стенди факультету агрономії. На факультеті працює 50 висококваліфікованих фахівців, із них фактично 95% – це кандидати наук, доктори наук, професори, доценти. Тому ми готові надавати висококваліфіковану освіту майбутнім фахівцям в галузі сільського господарства. На виставці ми постаралися показати найбільші наші досягнення, велика кількість сортів, які ми вирощуємо із Державного реєстру України. Є сорти нові, які ще не ввійшли в Державний реєстр, які на випробуванні, а саме спельтольний сорт пшениці, який характеризується підвищеним вмістом білка понад 18%. Імідж університету підтримують славні імена професорів, які є авторами цих сортів, науковців. Відповідно до цього, на кожних виставках звучить не тільки ім'я автора сорту, а й ім'я нашого наукового закладу, де він був створений, що сприяє надходженню до нас більшої кількості студентів, абітурієнтів і таке інше. Ну і, звісно ж, продукція наша інтелектуальна, тобто книжки, методичні вказівки, патенти. І цими досягненнями користуються не тільки студенти нашого вузу, а й викладачі в інших навчальних закладів України. Кожен рік ми показуємо наші досягнення, підручники, які здобули, от, наприклад, премії різні. Ну і сорти, сортовий склад постійно оновлюється, один, два, а то й до трьох сортів нових також кожен рік показуємо. Україна завжди була аграрною державою, яка відзначалася великим експортом зернових, тому створення нових сортів буде тільки підтримувати не тільки імідж, а й матеріальне становище всієї держави. А першокурсники відзначають, якщо на факультеті знають, як виростити нові сорти, то як їх доглядати та отримувати урожай, навчать без проблем. Чому ти сюди прийшов вступати і чому цей факультет обрав? Ну, тому що я бачу перспективу далі знайти хорошу роботу і працювати в Україні. Де саме ти себе бачиш після закінчення? Ну, в якомусь великому холдингу, там, де буде робота висококваліфікованому спеціалісту. У ході виставки-презентації здобутків кафедр факультету агрономії батьки першокурсників могли у повній мірі побачити, над чим працюватимуть діти під час навчання та у яких сферах зможуть реалізувати себе після закінчення вишу, а також познайомитись із викладачами. Розвивається сільське господарство, і ми вирішили, що це буде найкраща професія в майбутньому для нашої дитини. Тим більше, що на даний час він займається, в нас є своя земля, і він працює на ній, посіяв, покропив. Це буде зробити. Це його все цікаве. Тим більше вже 5 років він працює у підприємця, теж пов'язано із землею. І так його цікавить все. Він шукає по інтернету, шукає сам по книжках. А це вже буде удосконалюватися в аграрному університеті. Лише на денну форму навчання на факультет агрономії Уманського національного університету садівництва цього року вступили 200 першокурсників. І тут радо відкривають усі секрети тим, хто бажає їх знати.